мобільною камерою на веслах. Саме так дістаються нині до школи діти у селі Мшанець, що на Львівщині. Про подолання велетенської калюжі, яка перекриває шлях до школи, діти за допомогою місцевого священника навіть зняли цілий відеокліп. І все заради того, аби чиновники нарешті помітили, що вся тамтешня дорога у ямах. Чи допоможе те діло капітальному ремонту, дізнавалася Марічка Кужик. Наша дорога гірська, не німецька і не польська. Це відео зняли шестеро учнів Головецької школи. На шляху до знань у дітей стає величезна калюжа. Автобус зупиняється, але натхнені на навчання школярі не здаються. Пересідають на автомобільну камеру і веслують на інший берег дощової водойми. Моя роль була виносити камеру і тягнути того, хто перепливав на цій камері. Вася, давай на весло. То в пісні, то звертання до мене. Ідея відеокліпу народилася у місцевого священника під час довгих поїздок розбитим автошляхом. Якщо б ви півтора години їхали 15 кілометрів, так, і роздумували собі за кермом. Дочекавшись канікул, отець Роман обрав акторів, а сам перетворився на режисера і за сумісництвом оператора. Саундтрек до дитячого кліпу написала дружина священника. Наснилися. Після зйомок зранку на свіжу голову записали. На ями нас занесло. Вася, давай на весло. Відео виклали у мережу кілька днів тому, але у нього вже понад 20 тисяч переглядів. А у селі пісня школярів миттєво стала вірусною. Ями, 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 хлопці з рюкзаками стукнули з лобами. Місцеві сподіваються, може, хоч на дитячий заклик чиновники відгукнуться, адже на їхнє прохання полатати покриття лише розводять руками. А від дороги тим часом лишилася одна назва. У мене хата горіла. І коли приїхала пожарна, то вже хату ми потушили, бо вони поки добралися. Дорога в ями. Дядь їде і каже, до вас я більше не хочу їхати. Після дощу все змиває і така ситуація постійно. Посадовці дитячий кліп похвалили, але грошей на капітальний ремонт не обіцяли. Кажуть, коштів поки вистачає лише на підсипку найглибших ям. Ділянка дороги 20 кілометрів, а всього-навсього от з обласного бюджету є 2 мільйони гривень. Для відновлення всього асфальтного покриття десь в розрахунку більше 5 мільйонів на кілометр, якщо це брати подвійним шаром, то 20 кілометрів, ну то ви самі можете помножити, яка би потрібна була сума. Я думаю, що щось зміниться, можливо. Єдине, на що сподіваються місцеві, що у їхньому селі відкриють пункт пропуску, адже до польського кордону від Мшанця менше кілометра. Якщо це станеться, дорогу капітально відремонтують, обнадіють чиновники, а поки людям залишається лише з острахом чекати злив. Марічка Кожик, Олександр Бригадир, Львівщина, Спецкор 2+2.